Привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як виглядає домівка бджіл зсередини та хто насправді керує всією цією спільнотою. Багато хто вважає, що головною вулику є матка, мовляв, вона королева, яка всім командує. Насправді ж маткою керує колективний разум. У вулику все чітко розмежовано. По боках кормові запаси, мед та перга, а в самому центрі гніздо. Гніздо бджіл завжди має форму кулі, бо куля найкраще тримає тепло. У центрі, де знаходиться розплід, бджоли підтримують стабільний плюс 35, плюс 37. Це критично важливо. Якщо температура впаде хоча б на кілька градусів, личинки замерзнуть. Тому бджоли ніколи не дозволяють матці сіяти більше, ніж вони здатні зігріти своїми тілами. Від кількості бджіл у гнізді залежить обсяг розплоду та його розташування. Матка – це не директор, а виконавець. Якщо сім'я слабка, бджоли фізично не можуть створити великий тепловий купол. У такому разі матка сіє по колу лише на тій ділянці, яку зігріли робочі бджоли. Це таке собі замкнене коло. Мало бджіл, мало розплоду, немає нових годувальниць та обігріву, тому сім'я росте поетапно, набираючи сили по наростаючій. Увесь цей час командують саме робочі бджоли. Вони вирішують, коли матці потрібно прискоритися, а коли пригальмувати. Головний інструмент контролю – дієта матки. Чим більше її годують маточним молочком, тим більше вона сіє. Це молочко виробляють молоді бджоли-годувальниці віком від 5 до 12-15 днів. У них максимально розвинені спеціальні залози. Самі бджоли маточне молочко не їдять, вони віддають його личинкам або годують ним матку. Бджоли вирішують усе, чи час розширювати гніздо, чи пора готуватися до роїння, і навіть чи жити самій матці. Якщо вона старіє або хворіє, бджоли змушують її знести яйце у спеціально підготовлену місочку, майбутній маточник, щоб вивести їй заміну. Тож бджолине гніздо – це ідеальний баланс між амбіціями матки та командами робочих бджіл. Кожна бджола – це наче клітина одного величезного організму, яка працює виключно заради виживання всієї сім'ї.